24 грудня на календарі. Моє вам вітання в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Ситуація на кордоні. Черг поменшає. Благодійний концерт. Мукачево маліпшує. Нагороди футболістам. Спортивне свято. Ми розпочинаємо наш випуск з наступного повідомлення. Володимир Зеленський звільнив голів двох ОДА. Про це пише портал РБК «Україна». Президент звільнив голову Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка та голову Львівської ОДА Маркіяна Мальського. Про це він заявив під час засідання Ради розвитку громад та територій, повідомляє РБК «Україна». Також видання процитувало слова президента. «Я хочу подякувати двом головам обласної державної адміністрації. Я прийняв рішення їх звільнити не через те, що вони люди недосвідчені чи не чисті на руку, а через те, що в цих двох областях ми не побачили жодного результату», – заявив президент. «Цього року будемо оцінювати роботу кожного. Я ще раз хочу подякувати всім, подякувати двом головам обласної державної адміністрації. Я прийняв рішення їх звільнити. Вони не через те, що вони якісь, ще раз хочу сказати, що вони якісь люди недосвідчені чи нечисті на руку, як то кажуть, а через те, що у цих двох областях ми не побачили жодного результату». У 2019 році на Донбасі загинуло 110 захисників, 107 чоловіків та 3 жінки. Серед загиблих – солдати, сержанти, офіцери, піхотинці, десантники, матроси, медики, добровольці, спецпризначенці. Багато з них – майже діти. У січні на війні загинуло 3 захисники. У лютому і березні – по 8, у квітні ворог забрав 15 життів, у травні – 9, у червні – 8. 14 бійців, які захищають мир в Україні, полягло у липні. 8 у серпні, 13 у вересні, 9 у жовтні, 6 у листопаді та 9 у грудні. За минулу добу збройні формування Російської Федерації 7 разів порушили режим припинення вогню. Противник обстріляв позиції наших підрозділів з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Внаслідок ворожих обстрілів втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил не було. Україна та Росія домовились про звільнення полонених до кінця року. Про це повідомляють в Офісі президента з посиланням на представницю України в гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи Валерію Лутковську. Як повідомила Лутковська, цитую, «Ми зможемо нарешті забрати з незаконного утримання під вартою тих наших хлопців, яких не змогли забрати у грудні 2017 року. Тих хлопців, які протягом 4 років після Іловайська, Дебальцевого перебували в полоні, які протягом 4 років не мали можливості навіть поспілкуватися зі своїми рідними». Щороку під час новорічно-різдвяних свят пасажиропоток через державний кордон збільшується. Цей рік не став винятком. Однак, за словами прикордонників, намагатимуться максимально мінімізувати черги. Про особливості оформлення транспортних засобів у період зимового туристичного сезону розкажуть мої колеги. На 20-30% прогнозують збільшення пасажиропотоку у пунктах пропуску Закарпаття під час новорічних і різдвяних свят. Найбільше КПП «Тиса», Ужгород, Лужанка, який, до слова, знаходиться на реконструкції, та Вилок. Тому прикордонники вирішили до цього підготуватись. Спрощення процедур по створенню належних і комфортних умов для перетину державного кордону особами та транспортними засобами. Нами проведено з представниками суміжної сторони, як угорської, так і словацької, спільні зустрічі, на яких визначено порядок пропуску транспортних засобів, порядок вирішення проблемних питань, в тому числі організованих груп туристів, які перетинають державний кордон. Також проведені представницькі зустрічі з угорською стороною та румунською стороною щодо забезпечення ритмічності перетину кордону. Також виведені окремі смуги руху для рейсових автобусів та автобусів, які здійснюють перевезення організованих туристичних груп. У 2-2,5 рази наразі вже спостерігається збільшення пасажиропотоку на кордонах. Ця тенденція стосується у більшості в'їзду в Україну і триватиме до 30 грудня. Це переважно заробітчани, які повертаються додому на свята. А найбільше виїжджаючих з країни очікують з 2 по 6 січня та з 8 по 20 січня 2020 року. Хочу проінформувати, що на ділянці Мукачевського прикордонного загону 2 пункти пропуска на кордоні з Угорщиною функціонують за часом. Так, це Дзвінкове, який функціонує з 8 ранку до 19 години,
та пункт пропуска Косіно з 8 ранку до 20 години вечора. Інші пункти пропуска функціонують цілодобово. Державна прикордонна служба якості там Мукачівського та Думачопського прикордонного загону готова для забезпечити швидкий та комфортний перетин кордону громадянами та транспортними засобами. На період новорічно-різдвяних свят кількість прикордонних нарядів буде збільшено. Залучено додатковий інспекторський склад та обладнано додаткові робочі місця, запевнили прикордонники. Також передбачено резерв, який у разі збільшення пасажиру та транспортного потоку будуть залучені до несення прикордонної служби. Транспортні засоби легкові, автобуси, які здійснюють регулярні пасажирські перевезення, автобуси, які здійснюють перевезення організованих та неорганізованих груп туристів, будуть здійснюватися першочергово і максимально прошвидшено час для здійснення цього оформлення. Варто нагадати, що з 15 листопада 2019 року посилено вимоги щодо перевезення продуктів харчування в Угорщині. Суттєво зменшилось, тобто якісь закрутки там і так далі, то привозити неможливо, тому що суміжною стороною повертається. Про це знають як організатори здійснення перевезень організованих груп, так і представники автовокзалу, ті, які здійснюють міжнародні перевезення. Також здійснили службову нараду з представниками туристичних фірм і більш детально кожному роз'яснювали порядок перетину державного кордону організованих груп громадян України, також дітей, організованих туристичних груп. Наразі у нас проблемних питань під час перетину державного кордону організованих груп дітей не виникає. Також прикордонники поінформували, що до 25 грудня черг вантажівок біля КПП не має бути, адже після цього аж до 20 січня на період новорічно-різдвяних свят країни Євросоюзу не здійснюють та не обслуговують вантажні перевезення. Пістолет та наркотики знайшли поліцейські в авто на Іршавщині. Випадок стався в селі Білки. За попередніми даними, правоохоронці для перевірки зупинили авто марки «Хонда». У салоні знаходилось двоє людей – водій та пасажир. Керував автівкою 25-річний мешканець села Довге, а пасажиром був його 38-річний односелець. Оглядаючи авто в салоні, було виявлено травматичний пістолет та набої до нього, а також кристалічну речовину білого кольору, схожу на наркотик метамфетамін, вагою близько 10 грамів. Пасажир пояснив, що ці речі належать суто йому, а дозволу на зброю він не має. 868 п'яних водіїв цього року зупинили закарпатські патрульні. Таку цифру озвучили в управлінні патрульної поліції Закарпаття, підбиваючи підсумки за рік. Зупиняли водіїв автівок по різним причинам – перетин суцільної лінії, непрацюючі габарити та навіть проїзд на червоне світло світлофору. На всіх виявлених правопорушників було складено відповідні адмінпротоколи. На Воловеччині трапилася аварія за участі трьох транспортних засобів – легковика та двох вантажівок. На місці події поліцейські слідчо-оперативної групи встановили, що водій автомобіля ЗАЗ «Сенс», рухаючись у напрямку Сваляви, не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою. Внаслідок удару його відкинуло на інший зустрічний транспортний засіб – ще одну вантажівку. Після цього легковик занесло у кювет. Внаслідок аварії постраждали водій та пасажири легковика 47 та 45 років, мешканці Мукачева. Потерпілих доставили до медичного закладу. Жінка перебуває у реанімаційному відділенні. Водій вантажівок не постраждали. У горах вночі випав сніг. Як і попереджали синоптики, цієї ночі в Карпатах засніжило. Снігу випало не надто багато, однак деякі вершини добряче замило. Наприклад, Піп Іван Чорногірський. Наразі там хмарно, температура повітря близько мінус 5. Через негоду вночі на перевалах обмежили рух автомобілів. З метою недопущення заторів в русі та оперативного розчищення доріг від снігу з 12 години ночі 24 грудня тимчасово ввели обмеження руху транспортних засобів на дорогах державного значення, а саме гірських перевалах. Траса Н-06 Київ-Чоп-Абранський та Латірські перевали, Н-09 Мукачево-Львів, Яблунецький перевал та П-21 Долина Хуст-Торунський перевал. Як повідомляють УДСНС України, в Закарпатській області наразі проїзд автошляхами забезпечений. Попереджають закарпатців про підвищення рівня води у зв'язку з проливними дощами. На більшості річок вода підніметься від півметра до півтора. У нижніх течіях річок Латориця та Стара на 2-2,5 метри з початковим виходом води на заплаву. В нижній течії річки Боржава від 2,5 до 3 метрів з початковим виходом води на заплаву, повідомляють у Закарпатському обласному центрі з гідрометеорології.
відзначили по заслугам. Днями в Мукачеві відбулось нагородження призерів чемпіонату району з футболу 2019 року серед дорослих та юнаків. Цьогорічний футбольний сезон видався успішним. Районні команди здобули абсолютну першість і на обласних змаганнях. Більше про урочистості розкаже Ірина Марків. Днями зал Мукачівської районної ради був переповнений спортсменами. Всі зібрались на урочистому заході, нагороджені призерів чемпіонату району з футболу серед дорослих та юнацьких команд. Цей рік ми перемогли перше місце, досягнули в цьому чемпіонаті. Накінець-то ці два роки останні ми займали друге місце, а цей рік ми зайняли перше місце. І це наша нагорода. Нашій команді вдалося досягти перше місце на Кубок району і друге місце на чемпіонатові райони. У нас згуртована, дружня команда. Були і невдалі поразки, але ми не розстраювалися і будемо старатися на другий рік бути перші і в Кубку, і в чемпіонаті. Знаєте, хтось грає, хоче фінансове задоволення отримати, а ми просто, наша команда грає для свого задоволення, просто для свого рідного села, так скажемо, для Великих Луч. Як завжди зазначає голова Федерації футболу області Іван Дуран, на кожному нагородженню він зазначає, що Мукачівщина – це є центр футбольного Закарпаття, чим і доказують наші показники. Як я завжди говорю, це кузниця для футболістів в області. Цьогоріч 8 футбольних команд Мукачівщини взяли участь у районному чемпіонаті і 5 в обласному. Відповідно, абсолютними чемпіонами першості Закарпатської області стали ФК «Колос» Іванівці та юнацька команда Федора Медвідя. Також я можу відмітити всі наші команди, такі як «Колос» Ракошино, ФК «Бобовище», які посіли також призові місця, і клуб футбольний «Нижній Коропець» та «Старої Давидко», які приймають участь в обласних змаганнях. Нагороджували і окремих гравців номінація «Кращий воротар», «Захисник», «Півзахисник», «Бомбардир». Не оминули увагою і футбольних арбітрів. Цього року ми створили школу футбольного арбітра, яка вже подає немалі результати. Наші молоді арбітри вже обслуховують матчі як чемпіонату району, області та України. Голова Федерації футболу Мукачівського району висловив подяку президентам футбольних клубів і головам сільрад. Мовляв, успіхи наших спортсменів залежать і від їх підтримки, фінансової, зокрема. В Україні поменшало безробітних. Кількість безробітного населення в Україні в третьому кварталі 2019 року зменшилась на 100 тисяч осіб у порівнянні з попереднім. Про це повідомляють в Держстатистики. Так, за результатами обстеження робочої сили, кількість зайнятого населення у третьому кварталі цього року у віці від 15 до 70 років становила 17 мільйонів осіб. Кількість безробітного населення складала 1 300 тисяч осіб. Цифрові навички українців на рівні нижчому за середнім. Такі дослідження, які проводила МЛС-груп, презентували прем'єр-міністр України Олексій Гончарук та віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Згідно з даними, майже 38% українців віком від 18 до 70 років мають цифрові навички на рівні нижчому за середній. Ще 15% взагалі їх не мають. Отже, 53% населення України за методологією оцінювання цифрових навичок, яку застосовує Європейська комісія, перебувають нижче від позначки середній рівень. Більшість українців, опитаних у межах дослідження цифрових навичок, виходять в інтернет через смартфон. Серед молоді таких 93,5%. Людей за 60 – 64,5%. Опитування засвідчило, що в інтернеті українці проводять у вихідні майже 3 години, а в робочі дні – 2 години. Серед молоді ці показники вищі. За останній тиждень на Закарпатті зафіксовано один випадок кору та 3306 гострих респіраторних інфекцій. На 5% зменшилась кількість звернень до закладів охорони здоров'я за минулий тиждень з приводу гострих респіраторних інфекцій. За словами обласного епідеміолога Вікторії Тимчик, показник захворюваності становить 263 особи на 100 тисяч населення та знаходиться нижче епідемічного рівня на 39%. Серед захворілих 66% – діти до 17 років та 34% – дорослі. За тиждень в області зареєстровано тільки один випадок захворювання на кір у Хуському районі. Традиційно напередодні новорічно-різдвяних свят у Мукачеві відбувся благодійний концерт «Мукачево майліпшує» за участі гумористів нашого міста та відомих телевізійних зірок.
Щороку за кошти, зібрані з концерту, гумористи допомагають дітям і сиротинців. Та цього року захід організували на підтримку працівника ТРК «М-студіо» Роберта Шафер, який нині перебуває на лікуванні. Святковий настрій, новорічна атмосфера, ну і, звісно, переповнена зала глядачів. Всі в очікуванні традиційного гумористичного шоу «Мукачево має ліпшеє». Цей концерт чекаємо цілий рік, так як ми знаємо цих хлопців, які готуються для нас, і це надзвичайно круто. І побільше б у нас в Мукачеві таких концертів, як вони для нас роблять. Це дійсно надзвичайна подія в нашому місті. Дуже приємно, що у нас такі гості є, що відвідали ще концерти. Плюс гості, ми знаємо, що будуть другі гості. Ну, бачимо, що вже публіка весела, багато людей. Я не сама багата людина серед вас. У мене в селі за 15 тисяч можеш купити село там. Там голова села ще бринза зверху вержу, так назвати, розумієте? Традиційно напередодні новорічно-різдвяних свят гумористи не тільки дарують гарний настрій краянам, а ще й намагаються таким чином допомогти нужденним. Щороку за кошти, зібрані з концерту, допомагають дітям із сиротинців. Цього року захід організували на підтримку працівника ТРК «М-студіо» Роберта Шафаря, який нині перебуває на лікуванні. Наприклад, для молоді, що потрібно у вихідний день проводити з користю, позитивні емоції набиратися і розуміти, що саме можна і таким шляхом допомогти потребуючим людям. Не обійшлося й без запрошених гостей. Взяти участь у невеличкій мініатюрі гумористи запропонували і нашій колезі Веруні Говоруні. Ми чуємо, як ти прекрасно начитуєш реклами. І зараз Ми хочемо предоставити тобі також начитати реклами, які не підуть ні на одну радіостанцію і ні на одне телебачення. Радіоведуча розповідає, спочатку дуже хвилювалася, однак коли дізналася, з якою метою хлопці організовують захід, погодилася без вагань. Сьогодні дуже така хвилююча подія. Загалом мене дуже тішить те, що у нас в місті є дуже багато небайдужих людей, які не залишаються осторонь. Я бачу, дуже багато молоді прийшло. Саме це допоможе нашому Роберту бути здоровим і дужим. Якщо ми всі будемо так частіше об'єднуватись, то все буде набагато краще. Мені дуже приємно, що мене сьогодні сюди запросили. Мені приємно бачити знайомі обличчя і приємно, що добро єднає. Хедлайнером заходу став відомий гуморист, переможець другого сезону Ліги сміху «Прозрачний гонщик». Виходу на сцену справжньої зірки глядачі чекали з нетерпінням. Ви всі слышали фразу «улыбка до ушей»? Да? Слышали такую фразу? Это что получается, если бы не уши, мы бы могли улыбаться во всю ось головы, да? То есть это получается, что уши – это стоперы счастья. Они не дают нам быть полностью счастливыми. Після виступу «Прозрачний гонщик» поділився власними враженнями від заходу і розповів, як йому вдається завжди зберігати позитивний настрій. Це дуже важливо – сміятися. І ти теж повинна сміятися. Навіть якщо немає нічого смішного, сам себе смійся. Вот, шути внутрі себе. Ну, это важно. Смех, мне кажется, это как и плач. Плакать тоже важно. То есть это те эмоции, которые вот надо выпускать из себя. Організатори заходу розповідають, Мукачево має ліпшеє – це завжди результат колосальних старань. Однак з року в рік бачать – зусилля не залишаються вкладеними марно. Люди задоволені, артисти щасливі. Такий концерт, як сьогодні, ми організовуємо з року в рік, кожен рік, під Новий рік. Ніби новорічний настрій хочемо підняти всім, в тому числі собі, нашим землякам по місту, нашим мукачівцям. Ну, ми навіть знаємо, що люди з інших міст приїжджають до нас, щоб побачити даний наш гумористичний проєкт. Це дуже приємно, тому що багато людей підключаються до благодійності. Наша студія завжди за благодійність. Ми не тільки один раз це робимо у році, багато використовуємо ще різних благодійних акцій, будь-що. І ми дуже раді, що цей рік у нас аншлаги, два аншлаги, плюс іще, на жаль, ми не змогли прийняти багатьох гостей за рахунок того, що у нас малий зал. Гумористи розповідають, найголовніше для них – прогрес, тож обіцяють, наступний концерт буде ще масштабніший. Ялочка, ялка, лісовий аромат, очень нужен красивий наряд. Пусть эта ёлочка праздничный час, каждая иголочка радует нас.
відомо, скільки українців відпочиватимуть на свята. Так, у 2020 році 1 січня припадає на середу. Цей день буде вихідним в Україні, як і 30-31 грудня. Про це йдеться в розпорядженні Кабміну номер 7, в якому міститься рекомендація керівникам підприємств перенести робочі дні з понеділка 30 грудня на суботу 21 грудня, з вівторка 31 грудня на суботу 28 грудня. Таким чином, згідно з документом, на Новий рік 2020 року в Україні виходить 4 офіційних вихідних дні – з неділі 29 грудня по 1 січня. Окрім того, в Україні вирішили перенести робочий день з понеділка – 6 січня на суботу – 11 січня. Вже 20 років поспіль популяризує вокальне мистецтво та розвиває нові дитячі таланти у місті Хус народна студія естрадного співу «Фортуна». Кожного року у період новорічно-різдвяних свят студія влаштовує великий гала-концерт, побувала на якому і наша знімальна група. Мистецтво – це відображення душі митця, а співоче мистецтво – це мова душі. Справжнє казкове новорічно-різдвяне свято з року в рік для дитячих сердець влаштовує народна студія естрадного співу «Фортуна», яка вже на протязі 20 років плекає нові дитячі таланти. Все почалося просто з маленької студії, коли була студія звукозапису, я потім вирішив зробити так діточок набрати і зробити такий маленький колектив дитячий. І потихеньки все було багато чіток приходило. Більше розвивалося. Ну і у 2003 році я дістав звання, вже студія стала народного звання студії, як народна студія естрадного співу аматорська. Концерт працюється кожен рік, відроблюється в хорошому, дуже гарному, такому професійному рівні. Настрій цього дня забезпечили виступи юних талантів народної студії естрадного співу «Фортуна», а також постійні друзі з танцювального клубу «Еліт». Наскільки тіло співає в танці, наскільки голос вокаліста може відтворити цю музику своїм талантом, голосом, вокалом. Я думаю, що це все мистецтво, це все творчість, воно проводжує у всіх людях тільки найпрекрасніше, найпотаємніше. Воно нас стимулює до є натхненням до створення добра і прекрасного в цьому світі. Приємно, що в нашому місті є така традиція, 20 років вона підтримується, створення організації і проведення такого святкового концерту. Чудова атмосфера була забезпечена, адже всі виступаючі довго готувались до гала-концерту. Ми будемо нині виступати танець «Ялиночка». Ми сьогодні будемо танцювати «Ялиночок» та «Дечки». Сьогодні Миколая і багато людей, також дітей виступають. Це дуже велике свято для нас, для нашого колектива. Да, ми хочемо порадувати дітей своїм образом. Я дуже хочу пов'язати все життя з танцями, мені дуже подобається займатися, працювати над собою, бачити свої досягнення, як я тренуюся. Це дуже для мене необхідно. Взагалі це мистецтво напряму стосується, тому що мої діти теж займаються, теж працюють, творчо.
Мистецтво як вокальне, так і танцювальне є тими скрижалинами, на яких діти формують свій характер та розвивають власні таланти. І дуже позитивно, що Народна студія естрадного співу «Фортуна» і танцювальний клуб «Еліт» стають для підростаючого покоління справжніми трамплінами успіху. Таким був день сьогоднішній очима наших журналістів. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось на цьому ж каналі.